На виставці «Агро 2020» компанія «Аксолк Україна», як завжди, представляє дуже багато, багато новинок. В першу чергу хочу сказати про оцю машину. Це перший в Україні самохідний прискоч виробництва Китаю. На сьогоднішній день, за нашим переконанням, аналогів в даній машині, в даному ціновому сегменті, якщо порівнювати ціну, баланс характеристик просто не існує. Адже ми маємо машину з кліренсом 1,50 м, штангами 24 метри, з колією фіксованою 2,7 метрів, яка дає можливість заходити в міжряддя 70 см, з великим баком 5000 літрів. На даний момент автоматичної коробки передач CVT, яка використовує американські вузли і агрегати Eaton Transmissions. І ціна на дану машину складає всього-навсього 70 тисяч доларів. Як я сказав раніше, аналогів в даному ціновому сегменті для машини такого класу просто не існує. Перший раз ми завезли таку машину, і є ще аналог, інша модель даного бренда, повноприводна, яка має кліренс 1,70 м і штани 27 метрів. Всі інші, решта основних вузлів, вони залишаються ідентичними. Ми є ексклюзивним імпортером даного бренда, це бренд Lexin, компанія, яка розташована на півночі Китаю, де якраз сконцентрований кукурудзний пояс Китаю із умовами ґрунтовими, погодними, які аналогічні ринку України. Тому ми вважаємо, що даний продукт буде дуже цікавий українським аграріям. Є проста машина, доступна по ціні, з хорошим гарантованим сервісом професійної дистриб'юторської компанії. Далі ми представляємо декілька нових моделей тракторів. В цьому році ми представили разом з цією виставкою біля 7 нових моделей. Нових і оновлених моделей. Ми суттєво покращили комплектації тракторів, підвищили живучість їх, тому що на всі машини потужністю від 105 кінських сил встановили сухі повітряні фільтри з паперовими елементами від Donaldson. Таким чином оператор просто не має шансів працювати на забрудненому повітряному фільтрі, що суттєво впливає на ресурс. Ми завезли цілий ряд тракторів великої потужності. 24-ті ми представляли весною на людній виставці. Також у нас зараз доступні до продажу трактори потужністю 35 кінських сил з кабіною. Ми представляємо дві моделі тракторів, спеціалізованих для саду. Це 50-сильна і 95-сильна модель. І цікава модель, яка є один із тракторів лінійки Basic, який наша компанія спеціально розробила з заводом для того, щоб дати ринку якісний, але доступний продукт. Тому цінова політика на ці три моделі, повторюсь, це 50-сильна модель IMF-504, 80-сильна модель EX-804 80 кінських сил і 102-сильна модель EX-1024. На жаль, 80-ку і 102-ку ми не встигли перевезти до виставки, але буквально через пару тижнів вони вже будуть доступні до продажу. Ми постійно працюємо над покращенням модельного ряду, над покращенням характеристик, на те, щоб забезпечити кращу роботоздатність машин. Тому і представляємо, власне, такі нові моделі, які з одного боку є добре укомплектовані, з іншого боку вони є дуже класні по ціні. Адже 50-сильний трактор, він дешевше на 1500 від нашого базового трактора, який продається в даній потужності. 80-сильний має ціну всього 22 600 доларів. Ціна фіксована, ця програма була зроблена разом з заводом, як я вже казав. Порівняння з 80-сильними тракторами в ITO ціна менша там, на 3 тисячі з лишнім доларів. Якщо казати про 102-сильний трактор, це взагалі буде один із бестселерів, ми вважаємо, тому що він по характеристикам дуже близький до 105-ки, яка є самопопулярна, але по ціні він дешевше майже на 10%. Ціна буде 23 тисячі 900 доларів. При базовій ціні 105-ки 29 тисяч доларів, що є дуже цікавим бенефітом для фінальних покупців.
Також на стенді ми представляємо нашу лінійку будівельної техніки і телескопічними навантажувачами. Це бренд Everan, ми ексклюзивний представник даного бренду в Україні. Компанія Everan, вона ні одного навантажувача не продає на ринку Китаю. Вся техніка продається в Європі, в Австралії, в Новій Зеландії. Тому відповідно вимоги до якості, до технічних параметрів, показників, він абсолютно на європейському ринку. Саме тому і люди, які купують дану техніку, вони дуже її задоволені, тому що є прекрасний баланс якості і за прекрасну ціну. Представлені телескопічна модель, якщо брати дану машину, висота підйому 4,5 метри, вантажопідйом на 2,5 тони, лама рамана, тому машина дуже маневрена. І рама ламана в горизонтальній площині, в вертикальній площині, вона в передній міст може коливатися. Таким чином комфорт управління значно покращений. Суттєво покращений конструктив стріли, вона підсилена, багато дуже змін конструктива було, в тому числі по досвіду експлуатації в Україні. Ось такі простенькі машини з вантажопідйомністю тона 200, тона 500, тона 900. Також ламана рама і прекрасна машина за прекрасну ціну. Покраса нашої колекції – це автомобілі Сінотрак. Сінотрак – це дуже серйозна корпорація в Китаї. Виробляє щорічно біля 500 тисяч автомобілів вантажних. Ця машина, яка позад мене стоїть, фактично це на 99% німецький МАН. Але, відповідно, цінове позиціювання його значно краще, ніж МАН. Наші хлопці з нашого департаменту можуть підібрати, скомплектувати будь-який автомобіль під будь-які потреби. В даному випадку у нас тягач автомобіль, а в модельному ряду є і шасі, які можна забудувати зерновозами, що ми успішно робимо в Україні. Це є дуже популярні бетономіксери, дампери самосвальні, це кар'єрні автомобілі, дуже цікава тема. В цьому році і минулому ми досить багато продали таких машин. Тобто, дана виставка, вона хоч і відбулася з певним зміщенням по часу, це внесло, звісно, свої корективи і в наповнення стенду, і в, і в представництво регіонів, тому що ми завжди на виставці працюємо всією компанією з усіх регіонів, щоб будь-хто, коли хто приїхав, скажімо, з Вінниці, чи з Черкас, чи з Донецька, чи з Одеси, вони могли спілкуватися з тими регіональними представниками, які працюють в нашій компанії. І хочу підкреслити, що на сьогоднішній день компанія Xolco, будучи імпортером китайської техніки, забезпечує рівень сервісу, який ідентичний сервісу у преміальних брендів, тому що ми будували нашу компанію сервісну на тих самих засадах, що ми будували раніше з John Deere, з Zagco і з іншими преміальними компаніями. І хочу всіх запросити на День Поля, який буде проходити на наступному тижні в Рівненській області, село Симонів, Гощанського району. На тому Дні Полі всю цю техніку і навіть значно більше можна буде побачити в роботі. Тут ми в статіки, а там ми будемо працювати. І на тому Дні Полі ми також представляємо посівну техніку виробництва Китаю. Це зернові сівалки, це сівалки точного висіву, це дискові борони під трактори невеликої потужності. Ну і багато цікавого, багато іншого. Як я сказав, самохідний оприскувач повноприводний у нас буде представлений на тому Дні Поля. Ну і це, звісно, теж можна буде подивитися. Тому Xolco постійно працює, розвиваючи свій продуктовий ряд. Наша задача – дати українському аграрію, чи будівельнику, чи дорожнику, чи тим, хто експлуатує автомобілі, якісний продукт за доступною ціною і забезпечити якісний сервіс.